Друзі, доброго дня. 15-та на годиннику. Час новин на п'ятому каналі. Про найголовніше на цей момент у нашому огляді. Херсонщина потерпає від постійного терору росіян. Унаслідок обстрілу поранено 5 мешканців, повідомляє тамтешня поліція. Ворог вдарив керованими авіабомбами по Береславу, Одрадокам'янці, Козацькому, Веселому, Іванівці та Новобереславу. Пошкодив школу, зо 20 будинків, магазини, автомобілі, офісні приміщення та адміністративні будівлі. На місці влучань працюють слідчі. Ракету Х-59 запускав ворог по Полтавщині. Смертоносне залізяча випустив літак Су-34 із Білгородської області Ерефії. За даними повітряних сил ЗСУ, ракета впала у Миргородському районі. За попередніми даними, втрат немає і наслідки влучання несерйозні. Більше деталей теж немає. 5 шахедів летіли бомбити Україну вночі, інформує про це Генштаб. Наша протиповітряна оборона знищила всі дрони. Протягом минулої доби на фронті відбулося близько 70 бойових зіткнень. Окупант завдав 7 ракетних та 24 авіаційних ударів, здійснив 30 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Рашисти обстріляли Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Херсонські області. Біля Кліщіївки та Андріївки захисники відбили понад 10 атак супротивника. Ворог не полишає спроб окупувати Авдіївку. ЗСУ тримають оборону на Авдіївському напрямку. На Запорізькому напрямку окупант намагався відновити втрачене становище поруч із Вербовим Запорізької області. Успіху не мав. Ворог безуспішно намагався атакувати Мар'їнку понад 20 разів. Минулої доби авіація Сил оборони завдала 5 ударів по районах зосередження ворога. Також захисники знищили 3 крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К». Сили України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. 660 рашистів отримали квитки на концерт Кобзона, повідомляє Генштаб. Знищених окупантів до пекла підвезуть 8 російських танків, які вже схожі на металобрухт. У ворога поменшало бойових броньованих машин на 9 одиниць. За танками і броньованими машинами пішли і 8 артсистем. Наші захисники знищили 3 крилаті ракети, і вони вже ніколи не долетять до цілей і не зашкодять мирним мешканцям. Не всім росіянам на фронті вистачить місця в автівках. ЗСУ зменшили автомобільну техніку на 8 одиниць. Також Збройні сили ліквідували 1 одиницю спеціальної техніки. Аеророзвідники 31-ї бригади зупинили наступ російської колони неподалік села Красногорівка біля Авдіївки і показали, як це було. Працювали 3 окремі механізовані бригади та окрема президентська бригада імені гетьмана Богдана Хмельницького. Британська розвідка вважає, що росіяни під Авдіївкою зосередили підрозділи до 8 бригад. Ці частини, напевно, зазнали чи не найбільших втрат у 2023 році. Більше десятка окупантів здалися в полон на Таврійському напрямку, повідомив про це командувач Олександр Тарнавський. Українські підрозділи протягом доби виконали близько 1000 вогневих завдань. Загальні втрати ворога становили майже 500 загарбників, 13 здалися в полон. Ворожі танки, броньовані машини, БПЛА та автівки наші воїни теж ліквідували. Загалом знищили 25 одиниць техніки. Поменшало у кремлівського війська і боєприпасів на 5 складах. Триває наступальна операція на Мелітопольському напрямку. Невидимі для ворога і смертельно небезпечні. Снайпери 47-ї окремої механізованої бригади – майстри переміщення та маскування. Аби ефективно ліквідувати ворога, вони мають працювати точно і швидко, без вагань та сумнівів. Як їм це вдається? Дивіться далі. We'll be right back.
виході є імпровізація. Це, в принципі, така... Кожен вихід – це ще й, він включає в себе творчий елемент. Тренування, тренованість, навченість, чітке розуміння поставленої задачі, зайти на позицію, тихо, непомітно відпрацювати і так само вийти на якісне відпрацювання і повернення в тому ж самому складі. Перше, це повинна бути витримка, бо в роботі снайпера, ну, ми дуже багато спостерігаємо. Тобто ти можеш годинами лежати, майже без руху, там, дозволяючи собі там на пару хвилин просто пустити голову і дивитися. А умови зайняти льошку у 8 ранку, а ціль з'являлася у 8 вечора. І весь цей час ти лежиш. Причому іноді в таких чудернацьких позах, ну, бо немає місця там нормально лягти класично. Тебе затікають руки, ноги, тобі треба якусь там мікрогімнастику робити, але ти повинен там сидіти і чекати. Є таке мнення, не треба багато стріляти там, ви там постріляли раз в місяць, виїхали на позицію, першим пострілом когось били. Ну ні, такого не буває. Тобі треба постійно раз в пару тижнів поїхати на стрільбище, знову постріляти. Цей навик потрібно закріплювати. Ти можеш вибрати там місце, можеш вибрати сам час. Ти менше залежиш від безпосередніх там вертикалі командирів. Ти даєш задачу загальну, і ти, в принципі, сам вирішуєш. Ну, не то, що ти взагалі сам вирішуєш. Ти там приходиш і пропонуєш. У мене є такий варіант. Я можу зробити це так і так. І тоді вже балакаючи з командирами, ти, ну, ви вибираєте найкраще і для підрозділу, і для тебе. Зрозуміло, що ми працюємо, що ми воюємо з досить гарно підготовленим ворогом. Вони різні, тобто на тому ж напрямку, де ми працювали, ми стикалися з різними людьми. Були люди, які не могли пробігти там 200 метрів, коли їх накривала наша арта, вона тікала з позиції. Був момент, ми по ньому не могли влучити, бо він рухався менше, ніж ми вважали за швидкість. Він там ледь повз. А були групи, які виходили красиво, там вони бігли, тримали дистанцію, було видно, що це гарно підготовлені люди. Прийде цей момент стріляти або щось робити, от, не повинно бути ні вагань, ні сумніву, ти повинен це зробити швидко і якісно. Потужний вибух прогримів на Росії біля Афіпського нафтопереробного заводу – це Краснодарський край. Відео публікують місцеві. Люди пишуть, що спочатку чули звук, схожий на газонокосарку, далі пролунав вибух і небо затягнуло заревом. Імовірно, почалася пожежа. Це вже не перший такий інцидент на Афіпському заводі. Кілька разів невідомі безпілотники вже долітали туди. Було це в травні. Дрон чи ракета? Російський Ростов атакувала невідома повітряна ціль. О півдні тамтешні жителі почули потужний вибух. У небі над містом з'явилися чіткі сліди від роботи ППО. Атаку на місто згодом підтвердив і ростовський губернатор. Він не поточнив, що саме залетіло до Ростова. Бідкався лише, що від роботи ППО уламками пошкодило приватне майно. Ще з малим картошку накладиваю, як чого-то... Аж жалюзі затряслись. Смотри, что тут творится над школой. Сбили что-то, беспилотник, походу. Усе знищили і захопили галактику. Міністерство нападу РФ відзвітувало про збиття 36 невідомих безпілотників над Кримом. Пишуть, що дрони підбили над акваторією Чорного моря та північно-західною частиною півострова. Про вибухи та стрілянину в окупованій Євпаторії писали місцеві пабліки. Імовірну бавовну прокоментувала і начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Щоправда, іронічно і без деталей. Крим – це Україна, і там сталася така сама тривожна ніч, як і по всій території України фактично. Реагування на сигнали повітряної тривоги має бути адекватним, і треба розуміти, хто на чиєму боці. Тому зрозуміло, що окупанти поспішають повідомити ту інформацію, яка вигідна їм, а наш генеральний штаб повідомить правдиву інформацію.
А вони кажуть про 36 невідомих безпілотників. Буває ж таке. Минулого тижня Шойгу збив 31 літак з нашої авіації. Та, у них з математикою не дуже. У їхнього страху очі завеликі. Четверо поліцейських поранені під час обстрілу Донеччини минулої доби, повідомляє Національна поліція України. Ворог обстрілював міста Часів'яр, Сіверськ та селище Курдюмівка. По прифронтовому Сіверську окупанти вдарили з артилерії. Снаряд розірвався біля екіпажу поліції. Четверо слідчих поранені, службовий автомобіль пошкоджений. Стан правоохоронців задовільний, вони лікуються амбулаторно. Ізраїль розширює присутність на півночі сектору Гази. У межах нової фази війни до регіону перекинули броньовані машини, танки, піхотні підрозділи та інженерну техніку. Подекуди Цахал вступає в локальні бої з терористами. Активізувався і артилерійський вогонь з обох боків. Ізраїль діє за підтримки авіації. Минулої доби Цахал завдав понад 450 ударів по об'єктах Хамасу. Цілили передусім військові штаби, пункт спостереження та протитанкові позиції. Тель-Авів вкотре радить мешканцям Гази евакуюватися на південь регіону. Поза як на півночі Цахал проводитиме операції проти сил Хамасу. Натомість керівництво терористів змушує палестинців залишатися. У Європейському Союзі домагаються паузи у бойових діях. Закликали до гуманітарного припинення вогню. Тель-Авів відповів різкою відмовою. Переконані, що цивільні вантажі потраплять до рук терористів. Чотирьох порушників затримали українські прикордонники на шляху до Молдови. Про це повідомила Державна прикордонна служба. Оприлюднили відео. На кадрах видно, як оператор БПЛА коригує дії наземної групи та спрямовує рух військових в місце сховку ухилянтів. Відомо, що маршрут порушникам проклали організатори з інтернету. Усіх затриманих оштрафували. Приїхав на порятунок, а отримав по шиї. Нардеп Микола Тищенко звернувся до поліції. Стверджує, що на нього напав агресивний чоловік і завдав тілесних ушкоджень. Напередодні Тищенко приїхав у пансіонат і, як стверджує, намагався врятувати стареньких від рейдерського захоплення. Знімальна група «П'ятого каналу» поїхала на місце так званого нападу, щоб з'ясувати деталі. Працівники пансіонату розповіли, як усе відбувалося. І їхні дані значно відрізняються від того, що озвучив Тищенко. Гарячі подробиці далі Лідія Середюк розкаже. На Миколу Тищенка скоїли напад. Мережа зарясніла такими заголовками. З'ясувалося, що близько 19-ї в суботу нардеп звернувся до поліції, бо отримав по шиї. Події розгорталися у Брюховичах під Львовом. За даними ЗМІ, невідомий ударив Тищенка кулаком ділянку шиї та погрожував фізичною розправою. Згодом сам Тищенко розповів про деталі інциденту. Каже, до нього нібито звернулися працівники та жителі пансіонату з проханням протистояти рейдерському захопленню землі та оприлюднив відео, де триває суперечка. Скажіть мені, будь ласка, охорона вам щось відпочає? Голову, там по моїй дитині. Бачите, вам сказав, не рухайте персонал. Зараз цих приберемо всіх. За словами Тищенка, один із чоловіків агресивно поводився та вдарив його. Знімальна група «П'ятого» поїхала у Брюховичі, де й розгорталися ці гарячі події. Охоронці пансіонату розповіли, що були здивовані візитом нардепа і тим способом, яким він намагався потрапити на територію цього закладу. Переліз через паркан і почав ламати ворота. Розмову з Тищенком вело керівництво пансіонату. Охоронці стали свідками так званого нападу на нардепа. На камеру розповідають власну версію події. Ніхто нікого не бив навіть. Він просто його за плече хотів розвернути, а він там почав, що його плече виламали і так далі. Там нічого такого не було зовсім. Тобто він перебільшив, так? Набагато перебільшив. Так, вдарили в шию, але відняли руку. Представте собі, як то можна зрозуміти. Все ж поліція відкрила кримінальне провадження за фактом завдання легких тілесних ушкоджень. А місцеві не надто задоволені приїздом нардепа. Вони чому сюди їдуть? Вони знають, що з ними таке буде. Це диверсія. Ну, не диверсія, як то називається. Скажу так, він сам наривався. Просто нехай не приїжджає, або приїжджає, він ще раз получить. А от до того, як він отримав ті самі легкі ушкодження, Тищенко записав відеозвернення у центрі Львова, де, за його словами, разом із командою відпрацьовує звернення громадян. На запису заговорив, що нібито російська ДРГ відпрацьовує, цитата, «тухлу проблему мови».
Поки ми працюємо, поки ми вирішуємо питання в лісах, з надрами, з ботофермами, ми бачимо, що рашистські ДРГ всередині держави відпрацьовують наратив саме щодо конфлікту, пов'язаний з тухлою проблемою язика. Що, мол, у нас є якась проблема з язиковою, язикова проблема, русський, український. А знаєте, яким язиком розмовляють в окопах? Язиком побіди. Там є і українська мова, і грузинська, молдавська, угорська, англійська, будь-які мови. І так само і руська. Поважайте, поважайте їх позицію. Схоже, львів'янам не до вподоби такі висловлювання нардепа, за що, вочевидь, і поплатився у Брюховичах. Лідія Середюк, Анастасія Ярмоловська, «П'ятий канал». «П'ятий канал» отримав відео з Миколою Тищенком одразу після так званого побиття. Цим відео з нами поділилася адвокат компанії, яка, зі слів самої адвокатки, володіє землею та приміщеннями, де розташований пансіонат. На відео Тищенко спілкується з поліцейським після інциденту з нібито його побиттям. Веде себе доволі нахабно. Можна зрозуміти, що збоку стоїть його кривдник. Ми вирішили показати вам цілий шматок відео. Висновки робіть самі. По-перше, я вас не вдарив, а розвернув до себе, тому що ви ігноруєте спілкування зі мною. Людина казала, що він військовий. Тобто він знається на болючих точках. Він підійшов, тільки що мене вдарив по болючій точці. У мене віднялося плече. Ну що мені робити? Давайте я кажу, наступна дія яка? Ну наступна. Знайшли палку, яку він сказав, що це його палка. Ну. Микола Миколаївич, ми зараз в першу чергу, щоб не було подальших конфліктних ситуацій, я попросив Василя Васильовича пройти в сторону моєї напарниці. Давати просто там, для того, щоб тут не відбувалося. А я думаю, що в сторону оцінки він має. Безпосередньо зараз... Ну, а що напарниця? Безпосередньо пріоритетним є життя та здоров'я особи. Вірниця, відповідно, приїде за швидка медична допомога. Оглянемо. І що? Надасть висновок. Дії. Послухайте далі. А тоді ми глядаємо. Добре, наручники є? З вами. Наручники є? Звичайно, що є. Застосуйте, будь ласка, спец... Немає в мене підстав застосувати дані наручники. Чому? Ну, бо тому що немає. Є чіткий визнаний. А які вам підстави? Знаєте, є 45 стаття закону України про національну поліцію, яка передбачає випадки, коли я зобов'язаний налягати кайданом. До особи кайданом. Ну, я вам поясню. Відповідно, ви не бачите? 45 стаття. Не бачите? Прошу. Саме бачите? Ну, зараз на даний час ні. Ну, тобто, чому? Тому що ви зараз впродовж всього початку, коли ми приїхали до вас на виклик, ви конфліктуєте один з одним. Зараз я бачу потребу, що даного громадянина потрібно ввести в бік, щоб ви не... Так, там не встановлено. Я відповідно від вас, ми зараз будемо викликати національну поліцію, хочу вам повідомити. Писання. У вас про які конфлікти ви зараз скажете? Я вам поясню. Які конфлікти? Ви тільки що сказали, ну, ви не в оману. Ви мене, що зараз скажете, в які конфлікти ми знаходимося? Я вам поясню. Я заяви написав вже дві. Ви нічого не робите. Друзі, в наступних випусках дивіться розширений сюжет. Ми розкажемо не лише про нову пригоду нардепа Тищенка, а й згадаємо його попередні подвиги та зашквари. Зірка культового серіалу «Друзі» Меттью Перрі раптово помер на 55-му році життя. Актор відійшов в інший світ у власному будинку у Лос-Анджелесі. Помічник зірки знайшов його без ознак життя у ванні. Розказують, що актор міг просто потонути. Однак насильницьких дій на тілі не виявили. Точніші причини смерті розслідує поліція. Зазначають лише, що на місці не виявили наркотиків чи алкоголю. До цієї версії прикута найбільша увага, позаяк як шкідливі звички переслідували голівудську зірку протягом усієї кар'єри. На боротьбу з нарко- та алкозалежністю Меттью Перрі витратив понад
9 мільйонів доларів. А рік тому від наслідків вживання опіоїдів він мало не помер. Лікарі виявили в шлунку зірки перфорацію. Пері провів у комі понад 2 тижні. Реабілітація розтягнулася на довгі 5 місяців. Меттью Пері здобув світове визнання завдяки участі у серіалі «Друзі». Роль Чендлера Бінга, невпевненого в собі та саркастичного клерка, принесла актору номінацію на премію «Еммі» у 2002 році. Але найголовніше – мільйони фанатів по всьому світу. Незадовго до смерті Пері розповів, що переглядати «Друзів» зараз йому складно. Актору не кортіло повертатися до тих часів. Зізнався, що 3 роки зйомок у серіалі він взагалі не пам'ятає. Спогади про них потонули в алкоголі та наркотиках. Це дуже сумна новина. Це сталося так раптово. І багато хто зараз сумує. Віднині більше людей приділятимуть увагу друзям та їхнім внутрішнім проблемам. Насправді він був одним із улюблених персонажів. Його почуття гумору було дуже гострим. Я виросла на цьому серіалі, переглядала його з родиною. Тому дуже сумно, що він більше не з нами. Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів YouTube. Я завершую новини в цій годині. Одразу після них дайджест найцікавіших матеріалів від наших журналістів, які ви могли бачити впродовж тижня. Зустрінемось.